У Дніпрі вже близько місяця триває ремонт колії на вулиці Леваневського. Трамваї, які перетинають цю ділянку, а саме номер 5, 11 та 15, наразі дещо змінили свій маршрут. Локальні роботи, які проводили тут регулярно, якість проїзду особливо не покращували. Тож за справу взялися капітально. На якому етапі зараз перебувають ремонтні роботи, дізнавалися наші кореспонденти. Трамвайне полотно на перехресті вулиць Шухевича та Леваневського не раз спричиняло проблеми для дніпрян. Люди бідкаються, в електротранспорт просто страшно сідати. Невозможно, ці трамваї з путей вже сходили скільки разів іменно в цих містах. В районі з автовокзала, от сюди, тут не однажды. Навіть сама присутствувала колись, як зійшов трамвай з путей. Путя то які вже, їм вже, мабуть, більше, ніж мені. Сходили постійно, з рельсів, постійно визивали аварійки, піднімали, і трамваї всі стояли і всі чекали, поки піднімуть і зроблять. Анатолій обслуговує цю трамвайну ділянку вже багато років. Слова місцевих підтверджує, аварії тут трапляються через зношені колії, які давно відслужили своє. Лет 20 з лишнім назад був капітальний ремонт. Да. А так текущее содержание, износ, рельс, гнило шпал. Вот прошло их время. Коли на сусідній вулиці Курчатова біля автовокзалу почали капітальний ремонт трамвайних шляхів, полотно вирішили лагодити й на Леваневського, щоб замінити всі аварійні ділянки у цьому районі. Працювати почали на початку вересня. За месяц было поменено 260 метров трамвайных путей, в том числе 5 стрелочных переводов, 2 трамвайных пересечения. Сегодня в завершающем этапе мы меняем 25 метров трамвайного пути. Дніпряни ж, які часто перетинають цю ділянку, вимушені терпіти незручності через обмежений рух. А мешканцям прилеглих будинків ще й дошкуляє шум під вікнами. Однак ремонтом вони задоволені, адже трамваї нарешті не сходитимуть з колій та їздитимуть тихіше. Це треба. Все старе, треба його підтримувати, треба заміняти. Є незручності, але бачу, як добре кладуть, хлопці роблять. Йде робота, бачу, добре. Хотілося б, звісно, пораніше її закінчили, бо дуже до вокзалу їздити невдобно. Завершити ремонт трамвайних шляхів планують вже до кінця цього тижня. Марія Курач, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.